Мої найщиріші вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Територія громади». З вами ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю нашу гостю. Це Людмила Кушнер, консультант з бюджетних питань проекту «Пульс» Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас. Добрий день. Пані Людмила, ну давайте поговоримо з вами, власне, про бюджет. Виконання бюджетів об'єднаними територіальними громадами у 2018 році. Що вдалося? Завершується бюджетний рік, 2018 рік, проведений аналіз виконання бюджетів всіх рівнів за 9 місяців. І хочу зупинитись на виконанні бюджетів об'єднаних територіальних громад, які на сьогодні в нас працюють в прямих міжбюджетних відносинах з державним бюджетом. Приємно можу відзначити, що виконання бюджетів за власними доходами виконується в середньому на 115%. Ми маємо значне перевищення. Виконання біля 15 мільйонів гривень і порівняно до відповідного періоду минулого року майже 70 мільйонів маємо надходження додаткові. Є загроза в декількох об'єднаних територіальних громадах, що невиконання бюджетів до кінця поточного року. Але я думаю, що ще залишились 2 місяці. Наші органи місцевого самоврядування попрацюють з платниками податків, можуть переглянути, вони мають право свої бюджети, спрямувати кошти на першочергові статті витрат, от і припинити фінансування таких не першочергових коштів, якщо їх не вистачає у власній скринці органів місцевого самоврядування. От, але я оптиміст, і я вважаю, що все-таки ми спрацюємо, і всі наші об'єднані територіальні громади, за виключенням, може, однієї-двох, зможуть виконати свої зобов'язання перед своїм населенням і свої доходи, а відповідно і видатки, які заплановані на ці надходження, вони виконують і успішно, і законно, і ефективно їх використають. Ми розуміємо, що успіхи – це завжди дуже добре, але все ж таки, попри це, про те, що є успіхи, завжди виникають якісь перепони, якісь проблеми, вони все одно існують. Які проблеми у бюджетному році 2018-му ми побачили? Що все ж таки було проблемне для громад? От, на сьогодні виникли великі проблеми, які стосуються, в принципі, вирішення на державному рівні. Сьогодні не тільки в нас по області, не тільки об'єднаним територіальним громадам, всім органам місцевого самоврядування не вистачає коштів, які передбачені в державному бюджеті, як освітня субвенція, медична субвенція і кошти на придбання інсулінів. У нас по області на сьогоднішній день не вистачає порядка на освітній медичній субвенції порядка 250 мільйонів гривень. Це суттєві кошти. От, із них майже 173 мільйона гривень тільки на заробітну плату працівникам медичної сфери. Порядка 30 мільйонів на заробітну плату освітянам, а всього на освітній субвенції порядка 60 мільйонів не вистачає, навіть 70. Це велика сума, і це є така проблема, яка сьогодні під загрозою навіть, і я вважаю, що може бути така соціально-економічна, такий непередбачена ситуація виникне в органах місцевого самоврядування. На інсуліни сьогодні порядку не вистачає 12-13 мільйонів. Я вам хочу сказати, що обласна державна адміністрація, обласна рада, громадські організації не стоять осторонь. Сьогодні направлено ряд звернень до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України про те, щоб все-таки переглянути показники державного бюджету і не дати на кінець року показати кредиторську заборгованість за цими виплатами. Які є шляхи вирішення цих проблем? Окрім того, що ми звертаємося до вищих органів. Є так. Державний бюджет обов'язковий, і я вважаю, що він не підведе і виконає свої зобов'язання, що все-таки переглянуть якісь показники державного бюджету і збільшать кошти на субвенцію освітню і медичну. Крім того, Міністерство фінансів рекомендує сьогодні, і я думаю, що вони від своєї позиції не відійдуть, щоб частину коштів зменшити за рахунок субвенції, яка належить обласному бюджету, і перенаправити її на райони і об'єднані територіальні громади. Але якщо в обласному бюджеті, я не думаю, що в обласному бюджеті ці кошти є зайвими. Чи це правильно?
як на мене, як фінансист, який очолює обласну структуру, я вважаю, що це не є правильно, тому що коштів зайвих не буває. Все справа в тому, що на першочергові видатки, тобто на заробітну плату там і ще якісь відповідні поточні видатки, коштів вистачає в обласному бюджеті на утримання закладів обласного підпорядкування. Але вся справа в тому, що освітня субвенція, згідно законодавства, може залишатися як невикористана на наступний рік. І тоді є право використати або на заробітну плату, а якщо вистачає наступного року на заробітну плату, то на зміцнення матеріально-технічної бази установи обласного підпорядкування. А матеріально-технічна база завжди потребує удосконалення, підтримки. Це в нас і професійно-технічні заклади. Зараз велика кількість з обласного бюджету фінансуються наші інтернати шкільні, які завжди потребують. Так що зайвими вони не будуть. Ну, але якщо криза в державному бюджеті, маємо ділитися. Ми в одній державі працюємо і живемо. Ну, будемо сподіватися, що бюджет 2018 таки вирівняється і все буде добре. Але вже сьогодні йдуть тривалий час перемовини, обговорення бюджету 2019. Він уже, власне, його розглядали у першому читанні народні депутати. Що там нового, особливо для об'єднаних територіальних громад? Так, бюджет в першому читанні схвалений нашим депутатським корпусом. Ну, це не означає, що всі погодилися з тими показниками, які представив Кабінет міністрів на розгляд Верховної Ради. Зараз йде активна підготовка проєкту державного бюджету до другого читання. Це такий основний і відповідальний дуже момент, як для державного бюджету, так і для місцевих бюджетів, тому що в державному бюджеті закладаються міжбюджетні трансферти, основні показники для місцевих бюджетів. Це і розрахунки доходної частини бюджету, і видаткової частини бюджету. Поряд з проєктом закону про державний бюджет відносяться зміни в бюджетний кодекс і податковий кодекс, а це суттєво вплине на формування місцевих бюджетів у 2019 році. Ну, щодо доходних показників бюджету, основними такими новинами по формуванню бюджету, це є те, що до місцевих бюджетів має зараховуватись 5% рентної плати за видобування корисних копалин. І цих 5% зараховується до місцевих бюджетів. Там, де є видобування, це буде суттєвий додатковий фінансовий ресурс. І в осінню цього року прийнятий закон Верховної Ради України про внесення змін до податкового кодексу, який стосується оподаткування фермерських господарств. Я не буду зараз його коментувати. І ще одна деталь в цьому законі, яка основна, це зарахування земельного податку за лісові фонди. Звичайно, тут є двоякий розгляд, і ми бачимо такий резонанс. Це є значні будуть надходження, ми очікуємо, для тих місцевих бюджетів, зокрема, і об'єднаних територіальних громад, на території яких знаходяться лісові фонди, але разом з тим і для підприємств лісового господарства це теж такий великий удар, тому що їм треба відволікати кошти свої на податки. Ну, сьогодні ми говоримо про формування бюджетів, тому будемо говорити про те, що це буде додаткове джерело для наших місцевих бюджетів. Я вважаю, що це буде позитивно. Ну, ми вже сьогодні бачимо, проте говорять, що відбудеться зростання енергоносіїв. Як громадам врахувати ось цей факт при формуванні бюджету? У пояснюваній записці до проєкту закону про державний бюджет враховується інфляція біля 9%. Міністерство фінансів рекомендує враховувати індекс 1,1. Це означає, що при формуванні бюджету і показників на енергоносії порядка 10% треба враховувати зростання. От, я думаю, що так місцеві бюджети і будуть поки що рахувати. А вже на протязі року по факту використання коштів, по факту спожиття енергоносії будуть переглядати бюджети. А заробітна плата мінімальна зростати, якщо вона так затвердиться, і це я говорю про проєкт закону, який зараз так. Ми бачимо, порядку на 12%. Так, все. Ну, є знову ж таки проблеми у бюджеті 2019 року, ми їх бачимо. Ну, це, звичайно, проблема у тому, що освітньої медичної субвенції не вистачає у 2018 році, і на 2019 рік знову її ріст не такий
значний. І це попри те, що ми говоримо сьогодні про реформу медицини і що обіцяють лікарям, багато що обіцяють. Так. Як, зокрема, Асоціація міст України отреагує на такі проблеми? Чи намагається вона якось допомогти їх вирішити? Як намагається вплинути, можливо, чи є якась взаємодія з народними депутатами, з Кабміном? Тому що, ну, ось такі процеси, вони завжди є дуже важливі. Ну, Асоціація міст України – це один з таких рушіїв і в допомозі в органів місцевого самоврядування. І одне із гасел бюджету 2019 року – це допомогти фінансово децентралізації органів місцевого самоврядування. І виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Володимирович Слобожан, представники Асоціації міст України постійно перебувають в перемовинах з Кабінетом міністрів України, з Міністерством фінансів. Нещодавно пройшли перемовини і слухання у Комітеті з питань бюджету Верховної Ради України про те, що все-таки Асоціація міст України не погоджується з тими показниками, які передбачені для місцевих бюджетів у 2019 році. В принципі, я їх переглянула, я дуже підтримую позицію керівництва Асоціації міст України і вважаю, що якраз субвенцію освітню і медичну обов'язково необхідно збільшити у 2019 році. Інакше це буде загроза в існуванні нашої бюджетної сфери. Як би ми не хотіли оптимізувати зараз це модне слово, чи скоротити видатки, чи скоротити бюджетні, уже пройшов цей процес. Уже він не такий має бути значний у 2019 році. А дітки народжуються, класи збільшуються, відповідно, і матеріально-технічна база має збільшуватись. Ми йдемо в реформі в освіти, де створюється НУШ, нова українська школа, деяка теж потребує дуже великих матеріальних затрат, тобто кошти обов'язково потрібно збільшувати. Ну, проблема, можливо, виникне, проблема чи не, але врегулювання питання, відповідно, фінансування закладів і заходів первинної медичної допомоги, тому що з 2019 року повністю первинна ланка медицини має фінансуватися з державного бюджету через Національну службу здоров'я України. Як вона спрацює, скільки буде передбачено коштів? Ну, будемо бачити. Це таке нове, як для фінансистів, так і для медиків, і особливо для органів місцевого самоврядування. У нас був такий наступний трансфер з державного бюджету, як додаткова дотація на освітні і заклади охорони здоров'я. Вона передбачалася в обласному бюджеті, далі розподілялась між районами, містами і об'єднаними територіальними громадами. Ну, от Асоціація міст вважає, що, мабуть, краще її взагалі відмовитись від такої дотації, ці кошти розподілити між освітньою і медичною субвенцією по формулі. Або якщо її залишати, то відразу розподіляти на органи місцевого самоврядування з державного бюджету. Велика проблема, вона постає вже декілька років поспіль, про те, що в державному бюджеті не вистачає субвенцій на різницю в тарифів на енергоносії. По Україні це майже 19 мільярдів коштів, і від цього страждають підприємства житлово-комунального господарства, відповідно, мають збільшувати тарифи цього населення. Так, Асоціація міст це відстоює. У нас є такий трансфер з державного бюджету, всі об'єднані територіальні громади його отримують на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Перші громади в нас, які утримувались, розрахунок був в середньому 1,1 мільйона гривень на тисячу населення. От. Ну, звичайно, з кожним роком чисельність об'єднаних територіальних громад зростає, а обсяг в такій пропорції видатків не збільшується. То Асоціація міст пропонує, щоб все-таки повернутися до 2016 року і провести такий розрахунок, щоб все-таки на одного сільського жителя передбачити 1,1 мільйона гривень. Це очікується до кінця року, що чисельність буде 4,1 мільйона осіб, а відповідно і треба 4,1 мільярда гривень на цю субвенцію. Я думаю, що має погодитися Кабінет міністрів України, тому що ми маємо допомогти тим громадам, які стають сьогодні на ноги.
Пані Людмила, я вдячна вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і зробили такий аналіз глибокий, власне, того, що у нас відбувається у 2018-му і що чекає об'єднання територіальної громади вже у наступному 2019 році. Дякую, я дякую, вам. Я люблю бюджет і формування його. Нашим глядачам нагадаю, ви дивитесь програму «Територія громади», не перемикайте, адже далі ми продовжуємо і у нас наступна рубрика, що має назву «Наші успіхи». Попри статус селища, Млинівська громада одразу вирішила, потрібно створити такі умови, щоб люди відчували себе мешканцями міста. Чи вдається, я пропоную подивитися вже у наступному сюжеті. У Млинівській громаді відбуваються суттєві зміни. Зокрема, нині керівництво громади намагається вивести жителів на якісно новий рівень життя. У такий спосіб, кажуть, ламають стереотип сільського мешканця. Зокрема, у громаді працює інспектор з благоустрою, тобто усі роботи з облаштування територій контролюють. Працює в громаді і інспектор по праці, який здійснює контроль щодо легалізації робочих місць, вчасної виплати заробітної плати та інших умов праці. Громада організовує різноманітні ярмарки, свята та фестивалі. Голова громади Дмитро Левицький розповів, ми працюємо на стратегію розвитку громади, адже поточні проблеми потрібно вирішувати постійно, а вони хочуть, щоб громада водночас розвивалася на перспективу. Ми сьогодні говоримо про, в першу чергу, розвиток спорту. Вже сьогодні нам треба вкладати значні зусилля в наше майбутнє, в наших дітей і максимально покращувати якість спорту, туризму. І це вже сьогодні ви можете побачити в нашій селищній громаді, тому що саме стадіон, який ми розвиваємо, саме спортивні споруди, які ми сьогодні будуємо, це має місце в нас. Основна перспектива, я вважаю, скажімо, нашого, ну, взагалі регіону, це, враховуючи, що це зона екологічно чиста, це розвиток туризму і зеленого туризму в тому числі, за рахунок нашої водойми, за рахунок наших гарних парків, за рахунок наших лісів. Ми хочемо притягнути сюди, скажімо, не тільки інвестора, але і туриста. Нині почали займатися розвитком туризму, облаштовують різноманітні зони відпочинку, монумент слави, знак Небесної Сотні, встановлюють освітлення з енергозберігаючими технологіями. Так хочуть популяризувати Млинів вечірній. До розвитку туризму залучають інвесторів. Важливо, що ми прийняли всі комунальні заклади, які були в районній комунальній власності. Відповідно, значних ресурсів потребує їх утримання. Тому для розвитку інфраструктурних об'єктів необхідно залучення інших джерел фінансування. Це і обласний конкурс проєктів, де ми в минулому році виграли встановлення вуличних тренажерів на стадіоні «Колос», де ми знаходимося. В цьому році ми також є переможцями і біля опорної школи, третя школа, буде встановлено спортивний майданчик. Відповідно, підтримку дає і інфраструктурна субвенція, і ми її використовуємо в тому числі і на співфінансування і робіт по дорогам, як комунальним, так і місцевого значення. В цьому році ми 4 дороги завершуємо вже виконання робіт, але вони встигнуть, поки є ще нормальні погодні умови. Відповідно, по співфінансуванню ми на нашому стадіоні плануємо реалізувати також проєкт по штучному футбольному полю. Виготовлена проєктно-кошторисна документація. Частка громади буде становити 50%. Особливу увагу у громаді звертають на розвиток освітньої галузі та позашкілля. Громада має чимало різноманітних установ позашкільної освіти та спортивних секцій. Їх планували розмістити в одному приміщенні і утворити там культурний центр дозвілля. У Млинівській школі номер 3 почали підготовчі роботи до такого об'єднання. На оновлення матеріально-технічної бази школа отримала 800 тисяч гривень з освітньої субвенції та ще майже 700 тисяч з бюджету громади. Щодо можливостей школи, як ви мали змогу побачити, є два крила. Одне крило фактично чисто для початкової ланки, де вільно може вміститися 14-15 класів початкової школи. І це крило, в якому ми зараз перебуваємо, крило для основної старшої школи. Наявні кабінети біології, хімії, фізики, два кабінети інформатики, кабінети історії, математики, географії, тобто є профільні кабінети для вивчення тих чи інших предметів. Окрім того, є звичайні навчальні класи.
Є три кабінети іноземних мов, в двох з яких встановлено лінгофонне сучасне нове обладнання, майстерні обслуговуючі технічної праці, ну і кабінети природничого циклу цьогоріч обладнані новим сучасним обладнанням для забезпечення освітнього процесу у повній мірі. У школі звертають увагу не лише на навчальний процес, а й на перепочинок школярів. Там започаткували проект «Цікаві перерви». У коридорах облаштували інтерактивну підлогу, ігри та завдання, настільні столи для гри в теніс та аерохокей. У школі навіть стіни та вазони нагадують про новий освітній простір. Вчителі, батьки та учні усі разом створювали нове обличчя навчального закладу, мотивуючи простір, креативний дизайн, сучасне обладнання, енергоефективні лампи та умови безбар'єрного доступу. І далі нашу програму продовжує рубрика, що має назву «Новини реформ». На Рівненщині утворилася перша ОТГ навколо міста обласного значення Вараш. Заболотівська сільська рада виявила бажання приєднатися до сусіднього Вараша. Це перша ОТГ, яка скористалася недавніми змінами у законі. Згідно нього, міста обласного значення було прирівняно до спроможних об'єднаних територіальних громад. Окрім того, вони й сусідні села отримали можливість утворювати об'єднані громади за скороченою процедурою і без проведення виборів. Вараш відразу ж отримав нові можливості для розвитку, адже його територія розшириться на 2,2 тисяч гектари. Також бюджет ОТГ буде формуватися за рахунок спільних видатків та надходжень. На Рівненщині перші вибори відбулися у трьох громадах, які об'єдналися. А це Дядьковицька та Корницька ОТГ Рівненського району, а також Старосільська Рокитнівського району. У Рокитнівському районі це перша ОТГ. До слова, у сусідніх областях на вибори вийшло значно більше громад. Нагадаю, ви дивилися програму «Територія громади». Не перемикайте, ми обов'язково з вами зустрінемося для того, аби дізнатися, як же живуть об'єднані територіальні громади Рівненської області. Дякую.